діапазоні, я ще дитиною була, дівчинка, да? І я в неї побачила мотанку. Представляєте? Перший раз в житті вона теж там з Луганської області, вона вже давно вже немає її в живих. І вона у нас там під Сватово таке село Харино, да? І от вона і нас возили туди в Харину, в общем, мене з братами возили туди до бабушки, як-то там перекантуватися. Там, ми там 2-3 неділі були, в общем, не важно. І ми ж приїхали туди, я ж той, а в неї ця мотанка. Я дивлюсь, єдина мотанка, вона була не з хрестом на этом, а вона просто взяла, нарисувала очі і губи. Я думала, що так і треба, не вийшло нічого було. Взагалі вона була поначалу, вона з білим обличчям була. І я за цю мотанку кажу, що це таке? Вона каже, та це, мол, і вона її вручну шила. Мотанка, взагалі, вона мотається, да? Но ця кукла, вона каже, та ця, каже, шита. Каже, і вона ж мені розказала. Я ж проявила інтерес, дитина проявила інтерес, і вона мені